Цього дня, 15 липня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший сержант Алексєєв Микола Васильович. Старший солдат Бендеров Максим Васильович. Молодший лейтенант Бойчун Юрій Олександрович. Старшина Братко Олег Анатолійович. Старший солдат Вербовий Максим Вікторович. Старший сержант Гладченко Юрій Володимирович. Солдат Єфіменко Василь Вікторович. Молодший сержант Каравайський Богдан Ігорович. Підполковник Коваленко Юрій Вікторович. Рядовий міліції Кудрявцев Олексій Миколаєвич. Старший солдат Майсеєв Станіслав Анатолійович. Старший солдат Марков Іван Анатолійович. Старший солдат Рябий Дмитро Володимирович. Старший сержант Сокирко Анатолій Михайлович. Старший сержант міліції Токар Дмитро Павлович. Цього дня у 2016 році солдат Потарайко Сергій Дмитрович. Цього дня у 2017 році старший сержант Наумов Дмитро Миколайович. Цього дня у 2019 році старший солдат Лісовол Дмитро Олександрович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!